У легкоатлетичному манежі Київської міської ШВСМ за останній тиждень відбулося відразу два змагання національного рівня. Різдвяні старти та кубок ШВСМ, до програми якого було внесено змагання з бар'єрного бігу пам'яті заслуженого тренера України Миколи Батруха. І хоча зимовий сезон для наших провідних легкоатлетів лише розпочався, вони вже показують результати світового рівня. Трохи незвично було бачити на Кубку Київської міської школи вищої спортивної майстерності провідного українського бар'єриста Сергія Копанайка не в спортивній формі, а в цивільному вбранні. Замість того, щоб розминатися, він допомагав суддям розставляти бар'єри, радився про щось з секретаріатом, нагороджував переможців та призерів змагань. Змагань, які проводилися на честь заслуженого тренера України Миколи Батруха. Як виявилося, в останній момент Сергій вирішив тут не виступати, а зосередитися на організаційній роботі. Це був мой тренер, і я вважаю вторим отцом для себе. Він багато мені дав, во многом помог. І не виключаю, що благодаря йому вивішив на такий високий рівень. Часто буває, коли на змаганнях подібного статусу панує виключно товариська атмосфера. Проте нинішній сезон олімпійський, і тому про якісь дружні стосунки у секторах та на бігових доріжках не може бути й мови. Усім треба виконувати нормативи для потрапляння до збірної країни, перевіряти форму, в якій підійшли до сезону. Першою в країні атлеткою, якій вдалося взимку підтвердити норматив на чемпіонат світу у приміщенні, стала Анна Платіцина. На 60-метрівці з бар'єрами на різдвяних стартах вона перемогла з результатом 8,14 секунди. На Кубку ШВСМ пробігла усього на одну соту повільніше. Звісно, хочеться, щоб трохи швидше було. Ну, я над цим буду старатися. Поэтому, ну, працюємо. Це все робочі моменти. Поэтому... У мене далі є комерційні старти, тому більше націлена на них. Вот. І це тренувальні, я знаю, що вже зі стартом не палатки і з фінішем. Це все, бар'єр сам отлічний. А це виступає ще одна зіркова учасниця змагань – чемпіонка Європи з бігу на 800 метрів Наталія Лупу. На Кубку ШВСМ Наталія бігла дистанцію вдвоє коротшу. Вона лише набирає форму, і цей старт розцінює як тренувальний. У підсумку Наталія з результатом 54,57 секунди виграла у не менш досвідченої Юлії Олішевської. Зимою я буду виступати, буду пробувати, якщо піде добре, буду виїжджати на якісь комерційні старти. І якщо все буде взагалі прекрасно, то і виконую норматив на чемпіонат світу, але він достатньо високий і тяжкий. То я туди поїду, в Портленд. На різдвяних стартах непогано проявили себе представниці стрибкових видів. У потрійному стрибку Руслана Цихоцька та Тетяна Пташкіна показали результати за 13,5 метрів. Юна висотниця Юлія Левченко подолала планку на позначці 1,89 м. Столичний манеж наразі завантажений. Тут відбувається по два змагання на тиждень. Манеж должен генерить хороших спортсменов, и люди должны иметь возможность сражаться. У нас любое соревнование, которое здесь проходит, это, считайте, такой, я не хочу сказать, мини-чемпионат Украины, но все близлежащие области съезжаются. 7-8 областей у нас есть всегда. Але скоро тут зберуться, певно, представники усіх регіонів. Адже 17 лютого тут відбудеться один з головних стартів сезону – Кубок України. Перед цим же на провідних атлетів країни очікує ще один важливий іспит – командний чемпіонат України, який за півтора тижні прийматиме Запоріжжя. Олександр Даниленко, Тарас Мишак, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».